Районний огляд фестиваль народної творчості «Родослів» продовжується. Цього разу естафету прийняли учасники художньої самодіяльності Новомартиновецького сільського клубу. У суботу, 18 березня, вони дивували глядачів своїми здібностями. Відкрив концертну програму танцювальний колектив «Козачок». Глядачі не шкодували аплодисментів народному аматорському вокальному ансамблю «Полісяночка» та юним солістам. Приємною несподіванкою для глядачів став виступ наймолодших учасників вокального ансамблю дитячого дошкільного закладу. Люди, мов птахи, без крил, всюди повені і зливи, то з небес подають нам знаки. Концертної програми підкорили серця глядачів. Кожен номер був наповнений щирістю та артистизмом. Аматорів сцени та майстрів народного мистецтва привітали голова Пирятинської районної ради Сергій Пазюк та завідувач сектору культури і туризму Пирятинської райдержадміністрації Наталя Литвиненко. Шановні земляки, радий вітати вас усіх на цьому творчому звіті. Ви знаєте, дійсно, от у нашому житті так не вистачає пісні, у нашому житті так не вистачає посмішок. І ви знаєте, от сьогодні кожен, хто тут сидів у залі, я впевнений, через пісню, через віршоване слово його душа доторкнулася до прекрасного. Я так думаю, що в нашої країни є майбутнє. І саме це майбутнє ось у таких маленьких дітках, яких сьогодні ми побачили на цій сцені. Я дякую усім учасникам художньої самодіяльності Новомартиновецького сільського клубу за їхні старання, за їхнє натхнення, за їхнє бажання працювати і дарувати радість вам. Окрім теплих слів, учасники отримали грамоти та подарунки. Творчий звіт промайнув як один подих. Він залишив незабутні враження у серцях односельців та гостей творчого звітнього концерту.